Дорогі радіослухачі Світлого Радіо Еммануїл, я хотів би кожному із вас сьогодні побажати одну мудрість, яка лунає наступним чином. Здорові ноги рано чи пізно почнуть спотикатись. Гордовита спина зігнеться. Темна борода посивіє. Густе волосся голови порідішає, гарне обличчя вкриється зморшками, глибокий погляд очей потьміє. Але добре серце схоже на сонце, що сяє яскравим світлом, зігріває своїм теплом, ніколи не змінюється і завжди крокує незмінним вірним шляхом. Згідно того, як говорить Боже Слово, від Луки, в 6 розділі, 45 вірш. Добра людина із доброї скарбниці, з серця, добре виносить, а лиха із лихої, лихе виносить. Бо чим серце наповнене, те говорять уста. Додаток Світлого Радіо Еммануїл тепер є на App Store і Google Play. Завантажуйте додаток для смартфонів і планшетів, і Світле Радіо буде завжди поруч.